класна акція, яка може допомогти тому підприємцю, котрий боїться на сході, вийти на вулицю, хоч якимось чином долучитися до припинення купівлі патронів «Беркуту». Розумієте, ось і перехилити шальку ваги зараз на перемогу Майдану. Тобто як платити ті податки тоді виходить? Це може бути декілька способів, які наша юридична служба дасть кожному конкретно, не публічно, роз'яснення для того, щоб мінімізувати втрати від штрафних санкцій, які були пізніше. Але мова йде не про, я хочу наголосити, не сплаті податків, а відтермінування сплати податків до обрання уряду національної згоди, яким чином він буде називатися, я не знаю. Народу, не тільки підприємці, а й